Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. З 11 травня Україна переходить на систему адаптивного регіонального карантину. Новий формат. Цьогоріч навчальний рік у школах Дніпра завершиться 29 травня – дистанційно. В Україні маски можна знайти не в кожній аптеці, та ще й втридорога. А от в селі Аули Криничанського району їх роздають абсолютно безкоштовно. Вічний рух. 29 квітня по всьому світу відзначають професійне свято ті, хто живе в коловороті танцю. І тепер про ці та інші події більш детально. З 11 травня Україна переходить на систему адаптивного регіонального карантину. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. Це означає, що в разі загострення інфекції в якомусь регіоні будуть посилювати карантин саме там, а не по всій Україні. До такого кроку вдаються після 11 травня. Карантин однозначно буде послаблений, але тільки якщо кількість захворілих українців не буде збільшуватись. Це важливо. Минулого тижня ми презентували дорожню карту по виходу з карантину і на першому етапі плануємо відкрити парки, сквери, магазини, торгівлі непродовольчими товарами, обслуговування на виніс у кав'ярнях і кафе. Швидкість послаблення по іншим сферам, об'єктам буде залежати від епідеміологічної ситуації в Україні. А вона напряму залежить від дотримання протиепідеміологічних заходів. Крім того, Кабмін дозволив ринкам працювати під час карантину, однак вони мають дотримуватися чітких санітарних вимог, контролюватимуть роботу територіальні органи Держспоживслужби. Ми встановили ці правила, які согласували з санітарно-епідеміологічною службою, і ввели їх прямо в рішення обласної ТБНС про те, що ринки можуть працювати, але в такому режимі спеціально. Тобто постійна дезінфекція, дистанція і средства індивідуальної защити. У Дніпрі від коронавірусу одужав 63-річний чоловік. Це 17-й мешканець області, який подолав хворобу, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Минулої доби на Дніпропетровщині ПЛР-дослідження підтвердили COVID-19 ще у 5 жителів області. Серед них двоє жителів Петропавлівського району та троє криворожан. На 18-ту годину середи на Дніпропетровщині 323 захворіли на коронавірус. Серед них 29 медиків. Немає такого різкого сплеску захворюваності. Будемо сподіватися, що така динаміка і буде продовжуватись в подальшому. І захворюваність в Дніпропетровській області реєструється на 17 адміністративних територіях. Підгороднє знезаразили. Через спалах у місті коронавірусу ДСНСники проводять додаткову санітарну обробку вулиць спеціальними розчинами. Найперше дезінфікують вулиці з місцями масового скупчення людей та реабілітаційні центри, де знаходяться хворі на COVID-19. Місця ізоляції недужих обробляють і всередині, а також банкомати, входи до магазинів і аптек. У Дніпрі мама з COVID-19 народила здорову дитину. Вагітну жінку доставили в лікарню імені Мечникова на 38-му тижні вагітності. Того ж дня у жінки почалися пологи і вночі перший вдих зробив абсолютно здоровий хлопчик. Назвали його Самуїлом. Матуся почувається добре. Були спочатку великі безпокійства. Ми вперше приймаємо у жінки роди. І з положительним тестом. Все вийшло. Мамочка щаслива, дитя здорове. І от іменно ці тенденції говорять про те, що в житті треба все проходити, не треба нічого боятися. В Україні захисні маски можна знайти не в кожній аптеці, та й втридорога. А в селі Аули Криничанського району їх роздають абсолютно безкоштовно. Ще й доставляють по домівках продуктові набори. Як карантин живе село на Дніпропетровщині? Далі в сюжеті. Такі пакети збирають у сільському клубі чи не щодня, відколи в Україні ввели карантин. Це ініціатива двох дівчат. На продуктові пакунки спочатку гроші виділили самі, потім трохи підсобили родичі. Допомагати харчами вирішили тим, кому зараз найважче. Думала з миру по нитки бідному сорочка, а так воно й зародилось. А воно пішло далі. Так воно й вийшло. Згодом ініціативу підтримали місцеві підприємці. Завдяки цьому тільки за перший тиждень карантину селянам роздали майже півсотні продуктових наборів. Такий момент настав, от іменно цей карантин, що дійсно
ми повинні бути разом, якби всі повинні допомогти друг другу. Списки недужих чи самотніх односельців складали самотужки, кажуть організаторки благодійної акції. Розвозять продукти також самостійно. Ви нам писали. Приємно. І ми відкликнулись. Приємно. У Сергія жінка лежить без ніг. Чоловік доглядає за нею сам. Говорить, навіть невеличка допомога родині не завадить. Аби восени бути з врожаєм, чоловік працює на городі. Ділянку засаджує картоплею. Такий день, думаю, нормальний. Все, посадю картоплю, поки є помічники. На городі чоловік працює без маски та вдягає її щойно на порозі з'являються сусіди. Поможе, не поможе, ну, міри безпеки. В аулах теж суворий карантин. До магазину пускають не більше двох покупців. І обов'язкова умова – в масках. Це дезінфекція, дивіться. Все дезінфіцірується, хлоркою обрабатується, кожні два часа. Ну, тут нас на що цього сильно строге. Аби забезпечити масками стареньких, благодійниці почали шити їх власноруч. Засоби індивідуального захисту роздають односельцям безкоштовно. Наталія Гейман, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Майже чверть мільярда гривень – саме стільки коштів направить Міністерство охорони здоров'я України на дофінансування медустанов у регіонах. Про це повідомив під час брифінгу міністр Максим Степанов. За його словами, кошти перерозподілять вже найближчим часом між лікарнями, яким не вистачає грошей на зарплати працівникам. Міністерство охорони здоров'я України спільно з Міністерством фінансів опрацювали питання наближення і отримання фінансування у квітні коштів субвенції, яка була передбачена регіонам на жовтень-грудень, у розмірі 241,8 мільйона гривень. Сучасні умови роботи, безпека медиків. В обласному лабораторному центрі, який проводить дослідження на COVID-19, організували пункт прийому біоматеріалу. Це прибудова з окремим входом. Приміщення вже відремонтували, останній штрих – меблі та техніка. Раніше зразки, які отримували під час аналізів, проносили через весь центр. Тепер роботу оптимізували. Це дозволить убезпечити медпрацівників від зараження. Цьогоріч навчальний рік у школах Дніпра завершиться 29 травня дистанційно. Така рекомендація Міністерства освіти та науки України. Підсумкові контрольні роботи проведуть за гнучким графіком. Таким чином складатимуть ЗНО і випускники 11 класів. Якщо термін карантину буде змінено, навчальний рік усе одно не подовжать. Що стосується випускних вечорів, я як директор школи розумію, що кожна із моїх учениць хоче вдягнути свою святкову сукню, станцювати свій останній шкільний вальс, але це питання буде пов'язане з тим, як складеться протиепідемічний режим, яка буде ситуація з COVID-19 і коли ми завершимо і проведемо державну підсумкову атестацію для наших випускників. Крім того, цьогоріч учні 9-х і 4-х класів не складатимуть державну підсумкову атестацію. У їхніх свідоцтвах про здобуття освіти стоятиме позначка «Звільнено». Про особливості освітнього процесу під час карантину та після нього – далі в сюжеті. Вчитися онлайн цікавіше, розповідає чотирикласник Єгор Турченко. Каже, вчителька щодня надсилає йому відеоуроки і завдання. Запитання по темі можна задати в чаті або телефоном. Найцікавіше у такий спосіб Єгору вивчати математику. Найскладніше – російську мову. Мені учителька присилає нам на вайбер групу відеоуроки. І потім ми дивимося, робимо домашні завдання і їй відсилаємо в лічку. Якщо ми щось неправильно зробили, вона нам голосове сообщення відправляє. Ірина Турченко, мати Єгора, каже, щойно син почав навчатися вдома, став потребувати більше уваги з її боку. Контролювати треба і виконання завдань, і роботу над помилками. Тому тепер Ірина разом з сином читає шкільні підручники, а у вихідні розбирає складний для хлопця матеріал. То, що він не зрозумів, мені потрібно йому об'яснити, сісти, підказати. Виходить, то, що вони робили в школі, тепер лягло на плечі батьків. Ми, от, допустим, зробили домашнє, отослали, мені прислали, а я зайнята роботою. І я не можу йому зараз це уділити. Це переноситься на наступний день, а на наступний день вже нові завдання. У Дніпровській школі номер 22 розповідають, щойно оголосили карантин, почали використовувати технології дистанційного навчання і перевели заняття в режим онлайн. Уроки у записі, спілкування з учнями за допомогою популярних інтернет-платформ. Усі заняття, кажуть, проводять згідно зі шкільним розкладом, але не більше 3-4 уроків по 30 хвилин. Під час уроків ми застосовуємо Zoom.
Це відеоконференції, в яких участь приймає як учитель, так і всі діти, які мають свої технічні можливості для цього. Для того, щоб був зворотній зв'язок, це Google Class. Завдяки переходу на дистанційне навчання, розповідає учителька німецької мови Олена Ломако, змогла систематизувати свої знання. Для учнів різних класів, каже, підібрала різні онлайн-платформи. Діти, за її словами, також швидко пристосовуються до нових реалій і демонструють успіхи в навчанні. Вчитель повинен створити собі власну віртуальну ось таку лабораторію зараз. І ми вже це створили, в якій не тільки треба ось вдало поєднувати всі ці технології і інструменти мобільні, але й підходити до цього індивідуально. Утім, якими б зручними не були для навчання онлайн-платформи, замінити ними викладання у класі наживо складно, каже учителька математики Ірина Миронова. Після карантину учні 11 класу зможуть завітати до вчителів на консультації та заповнити пробіли у знаннях. Вчителі, які викладають в 11 класах, вони багато працюють в таких онлайн-уроках, але я очікую, що після виходу з карантину ми можемо з дітьми зустрітися і на ті питання, які в них є проблемні, попрацювати. Учнів 4-х та 9-х класів цього року від державної підсумкової атестації звільнили, а от випускникам шкіл ЗНО здавати доведеться. Щоправда, коли саме, поки не визначили. Розглядають два варіанти – з 25 червня по 17 липня або з 17 серпня по 4 вересня. Все залежатиме від епідеміологічної ситуації у країні. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Крала мобільні телефони, але піймалася. У Кам'янському затримали злодійку, яка викрадала стільникові у місцевих жителів. Здебільшого промишляла у крамницях та супермаркетах. Ласою на телефони виявилася 25-річна мешканка Одеси. Під час затримання в неї вилучили три мобілки. Жінка у розшуку на Одещині через серію подібних крадіжок. Наразі триває слідство, злодійка під вартою. Люди і техніка протидіяти займанням готові. ДСНСники розпочали перевірки лісів напередодні пожежонебезпечного періоду. Наразі рятувальники патрулюють у Петриківському та двох новомосковських лісгоспах. Рейдова група обстежила мінералізовані смуги і протипожежні розриви. Оглянули надзвичайники технічний стан і комплектацію автівок для гасіння вогню. Перевірили наявність пожежних водойм. Дані підприємства готові до пожежонебезпечного періоду 2020 року. Здійснюються заходи щодо попередження виникнення пожеж, проводиться оновлення мілітаризованих смуг, підтримується техніка в працездатному стані, укомплектовується, утворюються добровільні пожежні формування. Під час пожежі врятували літню жінку. Загоряння сталося на другому поверсі п'ятиповерхового будинку у Кривому Розі. Жінка отримала опіки рук, ніг та голови. Вогнеборці винесли постраждалу на свіже повітря та передали працівникам швидкої. Пенсіонерку ушпиталили, а на четвертому поверсі будинку врятували дитину. У дівчинки легке отруєння продуктами горіння. Батьки від госпіталізації дитини відмовились. Земля для атовців. Міський голова Кам'янського вручив документи на право власності 10 учасникам АТО. Всі на ділі у селі Сотницьке Петриківського району. Місто не має достатньої кількості землі, щоб забезпечити усіх, тому міська влада звернулася по допомогу до Петриківської об'єднаної громади. Там не відмовили. Найближчим часом земельні ділянки на території ОТГ отримають 500 захисників. Атовці Кам'янського почали отримувати землю, яку їм гарантувала держава. Ділянки, де вони зможуть господарювати, у селі Сотницьке. Це недалеко від міста, на території Петриківської об'єднаної громади. Перші 10 пакетів документів, що підтверджують право власності на наділи, учасникам бойових дій прямо на місці вручив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Продовжуємо займатися рішенням проблеми видачі земельних участків для наших учасників АТО, як під будівництво жилья, так і під будівництво гаражей. В зв'язку з тим, що, к сожалению, в місті відсутствує в необхідному кількості земля, ми звернулися к нашим колегам в Петриковський район, і вони пішли нам навстречу. Голова Петриківської громади наголошує, вони радо відгукнулися на прохання Кам'янської влади. Каже, їхня співпраця з Кам'янським дає позитивні результати, тому вони зацікавлені у розвитку взаємин і в тому, аби на вільних землях посилити.
поділилися люди. Задоволені й захисники. Говорять, вже навіть не сподівалися отримати шматок землі. Буде як би поселок Атошенька. Всі будуть знати друг друга, будемо друг другу допомагати. Я, чесно говоря, на цю землю особо навіть і не рахував. І я дуже рад, що наконец-то це все, ну, по крайней мере, вийшло на фінішну пряму. Прекрасне місце, просто замечательно. Я тут буду жити. Загалом на території Петриківської ОТГ виділять 500 земельних ділянок для учасників АТО з Кам'янського. 200 атовців вже отримали дозволи на розробку проєктів землеустрою. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Врятували рідкісного дельфіна. У річку Південний Буг на Миколаївщині з моря заплив чорноморський дельфін. На порятунок виїхав рибоохоронний патруль. Спочатку дельфін був наляканий і ігнорував допомогу. Пізніше савець заспокоївся і пішов на контакт. Катери супроводжували тварину 17 кілометрів в акваторії річки у бік Бузького лиману. Вічний рух 29 квітня по всьому світу відзначають професійне свято ті, хто живе в коловороті танцю. Піруети, підтримки, неординарні елементи і пластика. Танцівники руками тренуються, аби відточити свою майстерність. У тих, хто в ритмі танцю, години репетиції, розпланований на місяці графік гастролей та обмаль часу на себе. Психологи кажуть, у душі кожної людини є свій власний танець. Спробувала його відчути і наша Кристина Малікова. Танці як спосіб життя. Без паркету не уявляє себе Ярослав. Танцює понад 15 років. До душі танці естрадні. Каже, для нього це насамперед релакс. Для мене танці – це не напряження, що ти приходиш на репетицію і тобі потрібно напрягатися. Я розслабляюся в танці. Я отримую наслаждення від того, що я роблю. Зараз Ярослав виходить на паркет з дружиною. А були часи, коли вони танцювали поодинці. І саме танець їх об'єднав. Олександра зізнається, тривалі репетиції, синці на ребрах, незручні сценічні костюми – це все заради позитивних емоцій глядачів. Повний зал аплодисментів, коли люди раді тому, що ти подарував йому удовольствие, щастя, це того стоїть. Один із найвідоміших видів сценічного мистецтва – балет. У його основі – історія. Однак її не промовляють словами, а розповідають за допомогою рухів. Аліна Веретіна в балеті понад 20 років. Розповідає, аби бути ніжною та пластичною, майстерність відточує 24 години на добу. Балет взагалі потребує фізичних сил на 100%. Він не дуже любить лінівих і потрібно викладатися кожен день. Это самое сложное, потому что обычно мы работаем без выходных. А ось так по-запальному витанцьовує колектив грузинських танців «Шабатоба». І хлопців та дівчат ролі різні. У перших рухи різкі, у других – витончені. В грузинському танці дівчинка немножко несе немножко другу техніку, ну, совершенно, скажімо так, да? Пластики, рук, ног, спини, яка постійно має працювати. Кажеться, що це безумно легкі движення, на самом деле задействується повністю весь корпус. Танці – це не просто рухи, а ще своєрідна арт-терапія, зазначають психологи. Коли ми дорослішаємо, то єдність тіла та емоцій притуплюється. При помощі движення ми відновлюємо этот контакт нашей личности з нашим телом, і з нашими емоціями, і з нашим чувством. Влаштувати собі таку арт-терапію може кожен. Для цього не обов'язково бути професійним танцівником. Просто самітніться, увімкніть музику та рухайтесь. Кристина Малікова, Борис Єфімов, Андрій Лато, Open News, телеканал «Відкритий». Нехай ваше життя буде запальним, як грузинський танок, або стриманим, як романтичний вальс. Обирати вам. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить.